На ярмарку «Аншлаг» охочі працевлаштуватись стоять у черзі. Люди кажуть, у пошуках роботи вже оббили не один поріг. І поки безрезультатно. А на ярмарку більша вірогідність підібрати собі потрібну вакансію. Так Наталія Біров, яка вже майже рік у пошуках роботи, каже, заповнила анкету для працевлаштування. Надіюся, що сьогодні для мене буде такий вирішальний день і, можливо, я знайду собі все-таки роботу. Тут багато людей, тобто ти відчуваєш, що ти потрібна, що все-таки є робота, працювати можна. І так я вважаю, що такі ярмарки було би доцільно проводити частіше. На столиках роботодавців таблички з назвами підприємств та перелік професій, які вони пропонують. Під час ярмарку представники роботодавців розповіли, ситуація в країні значно вплинула на ринок праці. На кількість вакансій не вплинула, вплинула на кількість претендуючих на ці вакансії, оскільки є дуже багато бажаючих працювати, які переїхали до нас із Східної України. Майже кожного дня приходять люди, які приїжджають звідти. Василь Котубей багато років працював бухгалтером, однак потрапив під хвилю скорочення. Нині чоловік готовий змінити кваліфікацію, лишень би працювати. Зараз такий час нестабільності, знову дуже багато підприємств закривається, і, як бачите, людей багато, шукаючих роботу. Ну, я поки що не знайшов, бо, як кажу, я шукаю бухгалтера із розкладу, якщо, і таких поки що вакансій немає на ринку. Ну, окрім цього, я шукаю ще в інших підприємств. Поки старше покоління здебільшого не може знайти роботу через вік, молодь страждає через брак досвіду. Андрій шукає роботу в сфері IT-технологій. Попри те, що професія затребувана, вибір вакансій невеликий. Ну, все залежить від опиту роботи і від специфіки роботи. Тому не завжди опит, який був предыдущий, є актуальним на даний момент. Успіхи приходять з часом, поки що результатів особих немає. Найбільше вакансій пропонували підприємства обробної промисловості, сфери транспорту та зв'язку. Загалом на ярмарок прийшло понад півсотні безробітних закарпатців.